якщо сільськорада хоче, її відремонтувати і бере, хоче взяти безпосередньо участь у фінансуванні тієї дороги, чи можу я розраховувати на саме нашу дорогу? Тобто, якщо ви маєте кошти, готові їх виділити на ремонт дороги в себе в населеному пункті, то вам буде надаватися пріоритет і вже по домовленості, який процент, то скільки є, то вже буде підтримувати. Озвучте, будь ласка, на яких умовах в процентному відношенні про співфінансування йдеться? От скільки має дати сільська рада, в даному випадку Кропивнянська, і скільки виділить служба автомобільних доріг області, якщо вони візьмуть участь у співфінансуванні? Оскільки ми не знаємо, чи ми будемо отримувати кошти після першого кварталу 2018 року. Ну, якщо буде. Якщо ми будемо, і залежно від того, яка сума буде коштів, нам виділена на цю роботу. Зараз ми ще не можемо говорити, тому що ми не знаємо суму. Ну, я думаю, 50-50 це було саме правильно. Сільська рада маленька має дати 50%, а служба автомобільних доріг, я думала, 10 на 90, можливо, що ви 90%. Ви так думаєте, я говорю про реальність. Якщо на сьогодні є 278 мільйонів, з яких треба 80 мільйонів приблизно потратити на експлуатаційне утримання, 200 мільйонів залишається на об'єкти, так? Не тільки є одна сільська рада, а є дуже багато, є 14 мільйонів, є, я не пам'ятаю вже скільки ОТГ, де теж захочу щось робити. І зараз вам говорити, що сільська рада дасть 500 тисяч, а ми 5 мільйонів,